На КПП «Ужгород» Вишня-Нємецьке провели плідну зустріч із делегацією із Словацької Республіки, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Завдяки постійній комунікації та ефективній співпраці двох країн є порозуміння та готовність іти на зустріч одне одному, аби найбільший пункт пропуску на українсько-словацькому кордоні працював злагоджено. Обговорили можливості щодо збільшення пропускної здатності вантажної лінії. На формування кількаметрових черг впливає, зокрема, відсутність сканера у вантажному терміналі на словацькій стороні. Це ускладнює роботу митної служби та можливість оперативно перевірити вміст транспортних засобів. У жовтні та листопаді словацькі митники отримають два мобільні сканери. Це дозволить збільшити пропускну здатність пункту пропуску на 30%, тобто наблизитись до показника близько 200 вантажних авто, які перетинатимуть кордон за добу. Вдячні нашим партнерам за порозуміння та оперативне реагування на виклики, які ставить перед нами сьогодення, зазначив Мирослав Білецький.